Слава Богу, мене звати Наталя, я з України, біля Львова недалеко живу. І хочу вам щиро всім подякувати, тому що я, коли була дитина, слухала мій дідусь ваше радіо, слухала моя бабуся, а також слухала вся наша церква, старші люди особливо. Ми слухаємо вас постійно, ми дуже вам дякуємо за ваше служіння, це служіння велике. І якщо вам здається, що це ваше служіння, воно маленьке, мало людей слухає, це насправді неправда, тому що коли нас навіть старенькі каються люди в церкві, ми завжди включаємо їм радіо Еммануїл, і коли ми не відвідуємо їх, вони завжди і нема служіння, то вони завжди слухають ваше радіо. Дуже вам дякуємо, хай вас Бог рясно благословить за ваші старання і воздасть вам сторицею. А як вас звуть? Наталія. А звідки ви? Я з Соснівки, біля Львова недалеко. А десь тут? Тут я живу в Місісазі, в Канаді. Все. І дуже дякую. Ну, супер. Добрий вечір, мене звати Славік, я сам родом з Коломиї, живу в Флориді вже 9 років. Вже десь більше року я слухаю ваше радіо, світле радіо, слухаю на роботі, дуже гарне радіо, дуже вам щиро дякую, хай вас Бог благословить, працюйте далі в цьому напрямку. Всіх благ вам. Амінь. Амінь. Мене звати Сергій, я в Америці проживаю вже 25 років. Дякую вашій команді, вашому радіо Еммануїл. Фраза запала з вашого радіо: так роби, щоб кортіло учинити добре діло. Це я від вас почув і так наповнений їм. Дякую, що ви це робите. Багато людей вас слухають тут по Америці. Я сам трак-драйвер і багато вас дуже люблю вас слухати, ваші передачі, ваші співбесіди. Співбесіди з різними конфесіями, ви настільки обширно висвітлюєте цю думку різних конфесій. Дуже дякую вам за це. Будьте благословені.